Ми вже неодноразово показували, як жителі нашої громади долучаються до підтримки Збройних сил України, наших тероборонівців. І ту картину, яку ми бачимо саме тут, вона нічого нового не показує, але показує те, наскільки ми всі разом прагнемо хоч чимось допомогти нашим бійцям і наблизити перемогу. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже цим займаєтесь? Ну, вже третій тиждень закінчується. Тобто ми спочатку трошки іншу роботу робили. Баристами ми робили. Да. А тепер от швачки, ткачки. От коли ви працюєте, що ви відчуваєте? Коли я працюю, я відчуваю спокій, тому що перші дні я просто собі місця не знаходила. Я була в такому стані, що в такому відчаї. А як тільки вже долучилися до справи, тобто, ну, чим можемо, допомагаємо. Все, що можемо, все, що зараз, на що ми зараз здатні, ми намагаємося зробити, щоб пришвидшити нашу перемогу. А вона буде обов'язково. Скажіть, будь ласка, чому ви от зараз тут знаходитесь? Чому ви за цією роботою? Я тут знаходжуся, бо мені сумно, що я не можу нічим допомогти, бо я молода мама двох дітей, то хоч на дві годинки вирвалася сьогодні вперше і, надіюсь, не в останнє. Вірю в нашу перемогу і думаю, все буде добре. Що для вас сьогодні найважливіше? Найважливіше – це, мабуть, щоб не помирали люди, не помирали діти, не помирали матері, щоб це все пекло закінчилося просто, все налагодилося, і ми, не знаю, просто жили в спокої, як це було раніше. Ми це віримо. Так. Скажіть, будь ласка, от дивлюсь, ви не зовсім здорові, але ви тут, чому? Щоб хоч чим-то допомогти армії, може, хоч одну життя спасти, то це вже благо. От. Ну і що ще можна сказати? Хочеться... Желаем нашим бойцам всем, чтобы они защитили наших детей в первую очередь. У меня сейчас дочка с внуком в самом пекле находится, не смогли эвакуироваться под Бородянкой. И неделю нету связи. И я надеюсь, что все-таки наши бойцы спасут не только их, а в общем всех людей у нас в Украине. Потому что эта беда затронула каждого украинца. Нету такого украинца, которого бы не затронула эта беда. И будь он проклят. Вы знаете, о ком я говорю. Да. Вот. Про що ви вже сказали, що, звичайно, щоб це закінчилося. От з якими думками ви зараз тут працюєте? Що для вас сьогодні найважливіше? Побіда. Побіда, і ще раз побіда. І з якими думками? Я сижу... Даже рву эти тряпки и стараюсь в это какое-то тепло вложить. Может, передастся нашим бойцам. Вот. Ну и желаю победы всей Украине. И не только Украине, а всему миру. Потому что Путин взбаламутил весь мир. Вы же посмотрите, нет, нигде покоя нет. Вот. Победа за нами и Бог с нами. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви, я думаю, ви не вперше так за цією роботою. Що для вас важливо? Чому ви є частинкою цього супротиву? Ну, а як же? А що ми інакше можемо зробити? Ми стараємося сидіти вдома, то це сидіти і плакати, і дивитися на це. А це, що ми можемо, якби ми ще могли щось, без сумніву, я думаю, крім плетення цього, ми б ще могли щось робити, якщо б нам порадили, якби ми могли це. Ви місцева? Я вже 2 роки місцева. Я з Києва. Ну, самі київські, так? Так. А вас у Києві хто залишився? Ні, пуста квартира. А взагалі, я приїхала, я жила 25 років у Краснодарі. Це жах. І зараз я з ніким не можу там говорити, ні з ким. Вони всі як притрушені якимось попелом. Це жах. Вони не розуміють, вони не чують слів, вони слів не чують, вони не розуміють. Ми вас спасемо. Від чого? Це жах. Я ні з ким не можу розмовляти. Це інші люди стали. Це не мої співробітники, не мої друзі. Це щось таке, болото, якесь болото загальне. Це неможливо говорити з ними.
Звичайно, сьогодні дуже важко говорити про те, що скільки вже жертв, але ми віримо в перемогу. Що для вас є перемога? Це перемога – це дійти до наших кордонів і закритися від них залізною стіною, щоб про них не чути, не бачити, не знаю. Це наш Крим, це наш Донбас, це наша територія, яка була в 91-му році. Більше нам нічого не треба. Це моє. І головне, щоб не бомбили наші міста, ті, які зупинилися зараз без нашої оборони, без повітряної оборони, щоб нищили людей наших. Оце основне. Щоб наших вояків, щоб наших солдатів, щоб наших людей не нищили. Не знаю, як це зробити. Не знаю. Воєнні знають. Ми сидимо, спостерігаємо, співчуваємо. І що би нам сказали, чим можна допомогти, ми би всім допомагали. Основне, звичайно, грошима. Без сумніву, багато людей. Без сумніву, багато людей допомагають. Хто за кордоном, хто це, я знаю, висилають на допомогу армії і гроші. І збирають там мітинги. А що, не знаю, що воно буде, як воно буде, але перемога буде за нами, страшна перемога, страшна. Це, не знаю, мені в голову не влазить, що в нашому 21-му столітті може бути отака біда, яка може прийшла, яка на нашу землю. Це жах, слів немає. Я перші два дні сиділа, і в голові не вкладалося, як можна. Ну, смотрите, мы сейчас здесь, и мы спим спокойно. И мы знаем, что нас защищают. И каждый, насколько может, хотя бы чуть-чуть помочь. Кто-то денежкой, кто-то там банки на тушенку принесет, да? Кто-то может делать сетки, хотя бы по чуть-чуть. И будет сделано большое дело. Кто-то не может психологически, кто-то может. Надо вставать, идти и добиваться своей цели. Вы верите в перемогу? А, и мысли другой нет. Мы этого достойны, у нас такая страна, такие защитники, честные люди. Коренна киевлянка, але в мене чоловік тут, він проживає, я пішла на пенсію і фактично допомагаю, чим можу. Ця біда, ну, скажімо, торкнулася кожної родини, яка проживає в Україні. Я думаю, що така маленька, але, скажімо, допомога, яка можемо. Я вірю в те, що перемога буде за нами. Приехали мы из Киева, живем здесь. И хочу сказать, что наша страна – это многонациональная страна. И здесь одинаково счастливо живут и украинцы, и русские. Одинаково счастливо жили и те, кто говорит на русском языке, и на украинском языке. И мы здесь – это наша страна, это наша земля. И мы по максимуму всегда делали все, что от нас нужно, как от граждан. И именно в такие минуты каждый человек Украины становится тем целым народом, тем непобедимым народом, который, независимо от того, на каком бы языке он говорил, но делают одно общее дело. Поэтому все для победы. Победа будет за нами. И мое пожелание, чтобы здесь всегда счастливо жили люди, независимо от какой национальности и независимо от того, на каком языке они говорят. Я с Киева, я вихователь дитячого садочка. Тут. А вы сегодня занимаетесь не своей работой, так? Да. Я прийшла сюди допомогти нашим збройним силам, непереможним збройним силам, щоб вони швидше вигнали цих ворогів, і щоб ми всі повернулися до своїх улюблених справ, до своєї роботи. Воно так і буде. Я хочу ось можу допомогти. В армію не беруть. Хоч різати можемо, хоч плести. Україні бажаю перемоги і додому хочу. Слава Україні! Героям слава. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Слава Україні!